російська Стріла-10М3 номер 568, захоплена воїнами 92-ї бригади. Тепер вона перефарбована. І тепер ця Стріла-10М3 знаходиться вже на озброєнні Збройних сил України. Модифікація трохи модифікована, збільшена бойова частина. Ну, а так залишилось те саме, що було. Залишилось так само все повністю справне. Ракети, все. Бойова машина готова до використання. Тепер вона слугує нашим воїнам.